Вітаємо! Сьогодні в студії Мирослава Липа, а у Липи сьогодні Андрій Фоменко, кризовий психолог, з яким ми сьогодні поговоримо про ІПСО, інформаційно-психологічні операції, як російські, які, на жаль, у нас буяють і квітнуть зараз, так і внутрішньоукраїнські, які теж, на жаль, мають місце бути. І я б хотіла б згадати самий початок повномасштабного вторгнення Росії до України. Тоді російські такі вкиди інформаційні були дуже потужні. Вони були спрямовані на те, головний посил був такий: «Здавайтеся, Київ за 3 дні», ваше керівництво вже втекло, ваші військові всі в полоні і так далі. Тобто тоді це було спрямовано так, але воно тоді, на диво, не спрацювало. Ага. Чому так, от на вашу думку? Мені здається, що тому, що були готові військові. Військова складова була достатньо готова до спротиву, тому що я точно абсолютно знаю, що серед хлопців ширилася ідея про те, що війна, скоріш за все, буде. І дуже багато було готових людей, і насправді воно би спрацювало. Все те, що говорили на початку війни російські ЗМІ там і так далі, якби не потужний опір і самоорганізація українців. От коли ми це побачили, у всіх стало, всім стало зрозуміло, що триває опір, триває боротьба, і всі почали розуміти, що щось з цим можна робити. Тому не відбулося. Якби були якісь... Тут питання не в тому, що втекло керівництво чи не втекло. Я в той час, останнє, про що я думав, про наявність, наприклад, керівництва. Мені було важливо бачити, що самоорганізація, там хлопці з добровольчих батальйонів поїхали, ДФТГ стали утворюватися, на блокпостах з'явилися люди, всі тягали щось. От просто ти бачиш, для будь-якої ПСО, абсолютно точно, потрібне якесь матеріальне підкріплення, фактичне. Для будь-якого. ІПСО просто як інформаційно-психологічна операція, просто яка не має ніякого ґрунту для того, щоб спертися на якийсь фактаж, не буде мати ніякого провадження, ніякого результату. Абсолютно точно. Хоча я там не фахівець в цій галузі, я просто спілкувався колись, скажімо так, з людьми, які займаються цим всім. І мене заспокоює в цьому форматі те, що ви навряд чи колись отримаєте в такому форматі справжнього іпсошника. Що сталося тепер у нас часом? Тобто ми бачимо, що тоді перші, мабуть, півроку точно від вторгнення дійсно було ось це єднання. І з часом воно почало зникати. І ми зараз бачимо, що інформаційні операції, саме російські, діють потужніше. Це видно і по соцмережах, і по настроям людей, які діляться своїми думками. І чи це вони стали якісніше робити ці свої інформаційні впливи, чи це все-таки ми трохи розгубили оцю єдність, стали чутливішими? Слухайте, та у них нічого не змінилося в цьому сенсі. Методички одні ті самі. Слухайте, абсолютно точно. Я не то, що я там знецінюю, просто той досвід, який вони мають в цьому напрямку, він достатньо потужний сам по собі. Насправді, у них школа рефлексивних ігор і управління, є такий напрямок щось середнього між менеджментом і психологією, там ним займалися в 80-х роках дуже потужно. У них була школа цього напрямку. Тому вони приблизно знають, що таке ІПСО, це ж не просто інформаційний вкид, ви розумієте? Це якісний аналіз того, що відбувається, в першу чергу. А потім уже на нього накладаються, ті речі, які мають сфокусувати оці всі тенденції в загальний якийсь виклик або загальний меседж для людей, які мають звернути увагу не на там 10 факторів, які є, одномоментно існують, а на один конкретний фактор там того, що може впливати на вибір людини, там на користь того, що піти на фронт чи переплести тису, розумієте? От така штука. Тобто ми маємо розуміти, що ІПСО не можна придумати, вигадати, видути з, як бульбашку там просто. Йому потрібно якесь підґрунтя. От вони, рефлексивна гра, вона триває в такому приблизно ключі. Я знаю, що ти знаєш, що я знаю, тому я дію так. Тобто я буду діяти отаким чином, і
І більш того, вона має на меті, щоб спрацювало саме так, як я хочу. Дуже схожа на шахову партію. І хто більше кроків прораховує вперед, ті, ну, і молодці. Тому тут скоріше питання про те, чому реакція на їхні методички все ті самі? Тобто на потужну наукову школу, значить, яка там впливів, да, в тому числі психологічних, інформаційно-психологічних. Скоріш за все, це наша ситуація, яка зараз, яку ми можемо спостерігати, яку, якщо коротко визначити яким меседжем, то вона звучатиме, а що далі? Для кожного українця. Ріст соціальної тривоги – це про що далі? Що будемо робити далі? У нас немає ніякої рефлексії на цей рахунок. У нас ніхто не думає про те, що у нас, наприклад, знецінено абсолютно поняття економічний фронт, хоча економічна складова фронту – це кабздець, як важливо, вибачте, за такий от вираз. У нас нічого не треба, крім того, що вважається, от, да, я не представник економічного фронту, тому я якби, да, я міг би там сказати, що да, там це. Але без економіки жодна війна не виграється. І тому нам його треба качати не як економічний фронт, а як складову фронту, да, має бути, люди мають отримати уявлення, а де робочі місця для хлопців з інвалідністю або дівчат, які повертаються, для них мають бути створені місця. І для подальшої зими мають бути створені умови, як людям виживати у випадку відключення електроенергії. Ми маємо отримати відповідь на те, як діти підуть в школу, і як вони займаються з урахуванням того, що будуть відключення. І ми маємо розуміти, як взагалі людям там, ну, дітям підтримувати належну форму в таких умовах. Там, як бабусі піти спочатку купити генератор. Дивіться, да, це ж, ну, це ті речі, а потім ще купити до нього пальне, на яке зараз мають підняти акциз. Тобто, і отут питання виникає, що не відповіді мають бути. Страх нас об'єднав на початку війни. Він захистив нас від цього інформаційного впливу, жорсткого, різкого, знаєте, потужного. Але зараз не страх, зараз тривога. Зараз про тривогу. А що буде, якщо не відповідати на тривогу, знаєте? Ну, я думаю, вона буде тільки збільшуватись. Ні, вона приведе нас до резистентності. Резистентність – це звичка. Звичка і втома від війни. Це ж прояв резистентності. Ми просто про це не говоримо. Ми не говоримо з людьми на ті теми, які їх хвилюють. А людина починає дивитися, потім каже, я свого 15-річного сина вивезу з країни. І ми таки кажемо, а ІПСО спрацювало. Ні, ребята, це наше недопрацювання. Я чудово знаю, що ІПСО в Україні працює, але воно має відповідати на питання людей. Ми маємо розуміти, що ІПСО має відповідати, українське ІПСО, на те, як розуміти, наприклад, ось останній прийнятий законопроект про те, що за корупцію можна сплатити бабло. Відкупитися, по суті. Ну, яке тут кацапське, вибачте, ІПСО потрібно, якщо тут очевидний факт, що ми пропустили гол, да, от у нас конкретний, от, і у нас подразників отаких, у нас там, ну, дуже багато, да, там, а ці постійні вкиди по ТЦК, вибачте, ну, це ж наші вкиди, це українські, це не одержання відповіді на те, а що з цим робити. Так це виходить якраз, що ґрунт є реальний для цього всього, конечно, на якому потім розквітають абсолютно, да, будь-які. І це нашими руками робиться. От саме дике, що давайте моє ІПСО, і сказати така от фраза, що ну, насправді у нас там треба десь брати кадри для поновлення особового складу Збройних сил і так далі, тому подібне. І деякі перегини існують по роботі там, значить, мобілізаційних там, значить, оцих структур і служб. Давайте узагальнимо це все. Але ж питання, перепрошую, у людей залишається тим самим там. Ну а що далі? Ну, тобто це ніяк не відповідає на оцей посил.
Тобто, хто буде збирати хлібушок, а це треба буде робити в будь-якому випадку, хто має возити паливо, хто має... І от нам треба, щоб наше ІПСУ українське відповідало на ці питання. А коли фактаж – це про 100 роликів в мережі, і потім якийсь типу, не звертайте увагу, це все російське ІПСО. Ну, ми такі, ні. Ну, це ж понятно, що ні. Поэтому ми програємо не тому, що, а у нас стратегії немає. Коли люди розуміють, що там раз, два, три, чотири. Мені, пам'ятаю, в школі на якомусь уроці там історії була сказана така фраза про Фіделя Кастро, я її досі пам'ятаю, коли він там звернувся до кубінського народу і сказав, ми маємо втягнути пояси. І я буду робити оце, оце, оце. От після того, як втягнути пояси, потерпіть, має бути наданий конкретний план дій. Розумієте? І тоді люди такі, раз, перший чекпоінт. Вони такі, клас, ми його досягли разом. Раз, другий чекпоінт, блін, там, знову досягли. Ми що отримуємо? Ну, от, нічого. Ну, у нас поэтому, вакуум певної інформації. Тому кацапи нічого не змінюють. Абсолютно нічого. Вони такі, можете запікати слово, я розумію, що воно може бути некоректним, але вони нічого не змінюють. Вони танком пруть далі. От у них просто не бачу проблем там. Матеріал ми даємо, ну, постійно. Чвари, постійні розмови, моніториться Фейсбук, щоб ви розуміли. Моніторяться інші соціальні мережі. Це підруння, це їжа. Фундамент наш. Це їжа для них, вони тільки сиди, дивіться, як це робиться. Визначаються голоси для певної цільової категорії, да, маркери, сторінки-маркери. І кажуть, оце, отут ми дивимося, що заходить. Для іншої теми оце. Ну, сидить дядечка і пише аналітичні звіти. Розумієте? І потім на цих аналітичних звітах формується вкид. Ну, причому так, знаєте, там, ну, задньою лівою ногою там написали, там, а, піде. І воно заходить. Заходить, на жаль, тому що ми даємо ґрунт. Даємо, але, наприклад, з тими самими виключеними світла, я дуже от пам'ятаю цю фразу, як вона звучала, краще без світла, але і без вас, говорили, коли були перші блекаути. То зараз вже несеться, що це геноцид, у мене попсувалися продукти в холодильнику, і вже ніхто не думає, що... А дайте людям відповідь. Все просто. Я казав, ключова помилка, ну, давайте говорити так, як є, нашої влади у відсутності комунікації так, з людьми. Це ключова помилка, ми в ній програємо, це нам гол і все, і безповоротно. Те, що виникає спротив зараз, от хто дивиться ролики, вибачте, які ми дивилися на початку війни, хто слухає, ніхто. Ну, я не бачу таких людей, в своєму оточенні не бачу. А це значить, що цей інформаційний канал втрачено. Ну, тобто ми ним не користаємося. Значить, нам необхідна стратегія виживання як відповідь на нашу тривогу. Інакше з'являється меседж «втома від війни». І ми такі, в смислі ви втомилися? Та втома – це прояв резистентності, це просто правда. Що, але якщо ми замість цього дамо потік корисної, важливої інформації і підтвердимо її фактажом, ну, наприклад, захистом енергосистеми, чіткими послідовними діями, які будуть бачити люди. Або закупкою, вибачте, генераторів і пального, резервування цих генераторів і пального. Да? Не будемо, щодо, там, наприклад, мобілізації, перестанемо творити оцю діч, яка там пов'язана з працівниками там, цирків. Там. Ну, от, ну, навіщо це було? От, ну, якось, не знаю, ну, змініть формулювання там, і з'являються картинки. Ну, слухайте, ну, як не скористатися? Понятно ж? Ну, це ж гріх просто. От кацапи вони з цим от так от просто раз і зробили, розумієте? А ми такі хлопи пропустили. І от треба пояснювати людям. Мені насправді зараз дуже важливо пояснювати, що кажу, тривога обґрунтована. На неї треба формувати відповідь. Якщо не влади, то суспільну відповідь. Тобто суспільство мають з'явитися люди, які будуть говорити, що слухайте, попри те, що ви там не бачите, ми бачимо вихід у цьому, у цьому, у цьому, у цьому. І ми, це буде чудово. Так же ж завжди було. Там є проблеми з енергетикою, коли будуть вирішені, які засоби вирішені. Не треба в подробицях.
І ще одна штука, яку от в цьому контексті хочу згадати, це та історія з Безуглою і, пам'ятаєте, з Залужним, коли... Я хотіла запитати, у мене було це запитання в голові. А, супер, бачите, значить ми рухаємося в одному руслі. Що там відбулося? У кожної політичної сили завжди в Україні, завжди так було, були рупори. Розумієте? Ті, хто вкидає. Ну, це ж типова історія з вікнами Овертона. Розумієте? До Безуглої треба було привикнути, звикнути. Ну, і люди звикали там, що ми робили, відреагуючи на її от ці всі, от іноді такі безбашені. Напівбожевільні. Да, такі, знаєте, якісь. І ми звикли до того, що вона отримує у нас, значить, отакий соціальний маркер такої людини стрьомної, там, да, там, ну, не хочу нікого ображати, я розумію, що це може бути просто соціальна роль. Ну, тобто, не соціальна роль, а роль в політичній силі. От така роль може бути у людини. Ми, до речі, знаємо подібні фігури і раніше відстежували їх. От відбувається вкид, один вкид, інший вкид, і ми всі сміємося. Ну, тобто, от... А потім... Безугла говорить таку фразу: надайте Комітету оборони інформацію по планам, да? І люди по інерції сміються. Але знаєте, що пропускаємо? Що через тиждень сенатори в Сполучених Штатах у Байдена запитали те саме, які плани по Україні. І ми це пропускаємо. Розумієте, от ця історія. Тому... А хтось за цим процесом спостерігає і може скористатися подібною комбінацією, сказавши, що дивіться, там, да, отак, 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 це, ну, аналіз якісний провести і продати його людям в мережу там, і так далі. Але знаєте, в чому? Чому ця виграшна комбінація для внутрішньополітичних оцих речей? А тому, що у нас люди на тривалий аналіз не вигрібають його по одній простій причині. Вони постійно реагують на подразники. Емоційно. Одне перекривається. Перша емоція. Да, перша емоція, ну це ж так, інструмент. І от забули, все, проїхали, а за цей час висміяли Безуглу і сказали, а ну давай тобі ще карти, а там вже не про це йшлося. Ви ж розумієте, що планування операцій – це перш за все економічний підґрунтя. Я знаю, як це працює там в НАТО. Я знаю, як кожен юніт порахований. Ну, мені розповідали про це не є там таємницею, як формується кошторис на проведення там спеціальної операції або якоїсь військової операції. Ну, там все це матеріальні речі. Ну, дуже логічно, звісно. Абсолютно. Це ж ми я знаю точно, що дуже багато моїх товаришів спочатку дивувалися, кажуть, як це там у вас там таке забезпечення матеріальне на одну групу, там, яка там має виконати таку та задачу. Вони кажуть, порахуйте, ну, ми порахували, скільки ми вклали в навчання групи. Отут те саме, ми просто не можемо, ми постійно живемо в циклічному процесі психоемоційному і реагуємо на вкиди. Ми просто реагуємо і все. А про владу. От повертаючись до початку нашої розмови, що ось це от російське ваша влада втекла, я теж колись думала про те, що це російська схема. Вони просто вважають, що раптом вони втрачають владу, значить країна, грубо кажучи, обезголовлена. У нас працює все трошки інакше. Не про українців, да, абсолютно. Ми дивимося, я там є обрана людина, але ми тут самі собі, якщо що, розберемося. У нас же немає царя батюшки, поняли? Ну, беремо нового гетьмана. Ну, так це звучить. Так, так, так. От щось на зразок того. Тому, раз ми дійшли до висновку, що не завжди все має бути в руках влади, я маю на увазі, що ми втратили оці трохи важелі, якими влада могла б нам трохи полегшувати життя, спрямовувати нас кудись і давати якусь перспективу, від якої б населенню стало все-таки трошечки легше. Що ми можемо робити без влади? Бачите, все більш того зроблено так, що зараз єдиним, хто б не з'явився, хто буде щось робити, крім влади, буде тут же поставлений під питання, як потенційно небезпечний агент. Розумієте, в чому справа? Саме тому більшість наших політиків сидять і мовчать в тряпочку. Розумієте, якщо не мовчать, то це такі раптові психоемоційні викиди. Розумієте, в чому річ? Ну, там вискочив на трибуну, дякую Олексію Гончаренко, який періодично знімає своїми емоціями оці всі. От він покричав, і для нас нібито щось відбулося.
Насправді нічого не відбулося, просто покричав Олексій Гончаренко. Тобто нічого, тому що все одно приймаються рішення, тому що монобільшість там знаходить, там втрачає когось, вона потім знаходить. І нам, мабуть, що ми маємо пам'ятати, що єдине, в чому ми сильні, насправді, українці, завжди так було, і це є наша і сила, і слабкість. Ми вміємо класно організовуватися, самоорганізовуватися, але ми вміємо також потужно споплюжити все, що ми разом досягли. А інколи ще між собою перегризтися вщент. Да. Це ж наше. Тому нам треба, і от якби вже говорити про те, з чим би варто було працювати, то це в першу чергу над з'єднанням, форматами встановлення внутрішнього дискурсу. Говорити людям, треба говорити з людьми однозначно. Тобто ми маємо громадські ініціативи мають з'являтися, мають говорити представники політичних партій, мають звертатися до людей. Має бути окей, це не на рівні закликів, це на рівні якихось зібрань, де можна обговорювати такі речі. Контакт з людьми. Розумієте, не мури будувати, тому що ми так впораємося, ми ж українці. Не ви, так інші у нас з'являться народні представники, розумієте? Це дуже хиткий процес, тут треба дуже балансувати обережно. У нас чудові військові, у нас чудова армія українська, це потужні люди. Але я боюсь, що ми втратимо цих людей. Я маю на увазі, що по закінченню війни вони просто не захотять жити в тому, що ми для них зберегли. Розумієте? А точніше не зберегли. У нас чудові, я можу сказати точно, абсолютно, розвідоргани і чудові спеціальні служби, віддані люди своїй справі. Вони працюють, вони насправді зайняті. Я знаю, просто маю товаришів. Це чудово. Але люди про це все не знають, і вони такі, раз реакція, два реакція, три реакції, як лампочки, знаєте, провів Кирило Олексійович класну операцію, ми так раділи спочатку, згадайте, раз, два, три, чотири, допоки не трапилися якісь збої. Ми ж мали розуміти, що збої можуть бути, ми ж мали розуміти, да? Це те, що могло відбутися. Але ми не готові до програшів. Ми не готові до того, що наші лідери можуть десь втратити, тобто щось там програти тимчасово. Чому? Тому що, знову, дивіться, пункт перший, у нас немає уявлення про план. Хоча б якогось, слухайте, хоча б намальованого карандашом, там олівчиком десь накидайте. Немає взагалі нічого. От не буде, от зараз там Трамп чи не Трамп. Оця історія. Трамп чи не прав? Трамп. Кацапи це знову качають. Вони качають, вони кажуть, все, Трамп. Ми розуміємо, що судячи з усього Трамп. І тут таке питання. А що далі? Насправді ж для нас... Ми боїмося, що нас покинуть просто в нашій війні. Нас обов'язково рано чи пізно покинуть. Це не ІПСО, це норма. Тобто ми маємо турбуватися про себе. Не можна сподіватися на те, що сусід тобі буде... Він може принести тобі поїсти, поки ти хворієш. Але він не буде тебе годувати. Але люди ображаються, говорять, ми тут стоїмо, захищаємо своєю спиною, своїм життям Європу. І ви всі трохи винні того, що коли в 90-х нас роззброювали, ви це підтримали, ви там десь хтось виступав гарантами, а тепер ви нас всіх кидаєте. Тобто є ж така суспільна думка. Бачите, у Європи та сама ситуація, у них теж резистентність розвинулася. Якщо на початку війни я казав, так знаєш, з таким там... що ми не Югославія. Я от казав, що це, кажу, мимо, дали в штангу. То на сьогоднішній день я таке розумію, що Європа втомлюється, це абсолютно нормально. Американці теж питають, де наші гроші. От знов-таки, дивіться, завжди питання в грошах. А ми такі, економічний фронт, це не придумуйте, там, я хочу опять не... якщо ти можеш створити підприємство, бізнес, яке буде працювати на користь людям, то ти мав би його створювати і все, там нема про що говорити. Але штука якраз сільське господарство, аграрний сектор, він же нам потрібен. Як це? Це ж очевидно. IT-сфера, аутсорс. Слухайте, скільки б ми не казали мамині царапінки, якщо людина отримує заробітної платні 40-60 тисяч. Часто за кордон.
Абсолютно вірно. Вони затягують, ну, більшість з них затягують гроші в Україну. Ну, про що ми говоримо? Ну, про які там можуть бути от ці розговори, там потрібно, не потрібно. Це наш оборонний сектор. Воно йде, якщо це формально оподатковується, воно йде на оборону, воно йде на розвиток країни. Але ми не користаємося цим. Ми чомусь там, типу, це неважливо. Ну, от неважливо і все. Те саме, що стосується програм підтримки, це вже те, що стосується мене, програм підтримки ментального здоров'я. Ну, класна ж річ. Ну, ми ж розуміємо, на сьогоднішній день вже там сотнями тисяч обчислюється кількість людей, які, це вже сьогодні, це офіційно, сотнями тисяч людей обчислюється потреба там, да, в психологах, там, в їх розвитку, в формуванні якихось груп там, психологів, які надаватимуть допомогу. Ми маємо це, за це схопитися і створити спільний план. Де? Поэтому не буде. Дивіться, простий відповідь. Ми переможемо інформаційно-психологічні операції кацапів, якщо у нас буде фактаж, на який ми будемо спиратися і планувати. Нарешті планувати. Все вже. Тобто швидкі реакції, час швидких реакцій вичерпаний. Психоемоційні гойдалки можна безкінечно, да, там ми просто впадемо в кінці цієї всю історії. Треба формувати чіткі відповіді на запити людей. Зима йде, да, зима близько. Про чіткі відповіді. Інколи нам їх дають, але, як на мене, занадто оптимістичні, це я особисто про себе, коли говорять, наприклад, війна 2-3 тижні, або через півроку чи рік нам говорили, влітку будемо пити каву в Криму, або через 2 тижні з енергетикою все стане класно, але потім відбувається якийсь форс-мажор і не відбувається, і потім люди реагують, звісно, а навіщо ви про це говорили? Ви знову брешете. Образа, да. Так, і ображаються на це. Ні, ну там треба правильно, ви все врете. От в цьому випадку отак. Точно, точно. Ви все врете, да. Чи не шкодять ось такі от оптимістичні терміни? Чи навпаки вони дають людям надію і протриматися ще який час? Нам зараз, ще раз повторюся, пройшов час швидких оптимістичних відповідей. Він просто пройшов. Треба це прийняти, ми зайшли в стан оцієї самої резистентності. Тобто є стан, коли збудження, там опір, да? Є стан використання ресурсів всіх наявних, він теж відходить. І приходить оцей стан, що ми такі все, вже готові впасти, там, да, там, але ще тримаємося. Оцей стан, треба його підтримати, треба людей підтримати в тому, що сказати, слухайте, здійснюються отакі кроки. Натомість, дивіться, дуже важливий момент протидії ІПСО – це одноманітність інформації, яка доходить з різних джерел наших внутрішніх. А у нас що відбувається? У нас одна служба дає одні речі, ну там, типу, друга інші, от воно і врете. Розумієте? Не можна, щоб один сказав, що хвати там нити, да, беріть лопату і копайте. Це вже було, да? Тепер це так, типу, хорош, купуйте собі генератори, дбайте про те, щоб у вас було пальне, і людина така стоїть, дивиться так поруч дзеркало, вона повертається, у неї така голова віслюка, знаєте, відображень. Насправді ж, а де поділення ризиків? Це ж нормально для людей. Вони кажуть, давайте ділити ризики. Остап Ібрагімович. Поняли оця історія? Давайте поділимо гроші. От тут теж саме. Тобто, ну, як бабуся, от давайте запитаємо, як бабуся з її мізерною зарплатою, пенсією, перепрошую, має подбати про генератор або про безперебійник? На це має бути відповідь. Вона тиск не зможе поміряти в темряві. От в чому річ. Мають бути якісь соціальні програми запроваджені. Потім виходить людина офіційно, каже, дивіться, як з субсидіями. Буде отака програма. Ми зробимо оце, завеземо генератори, люди будуть їх отримувати в лізинг, під виплати, там, як завгодно, коротше. Але ви будете всі з генераторами. Да, це буде додаткове фінансове навантаження, але частину ми беремо на себе. Привезли, знайшли програми фінансування і так далі, тому подібне. Чесно? Справедливо?
Справедливо. Людина тоді каже, окей, а з горючкою? Ну, з горючкою там теж під хрестик, як в сільмагі, да? Знаєте, там ідеш, відмічаєш, отримаєш, але ж не, да? В чому тут? Тут немає відповіді, от в чому річ. А треба людям дати цю відповідь, не треба оптимістично, да, буде погано. Але у нас є відповідь на це погано. А так, дивіться, ну, не дуже гарно виглядає ситуація. Тобто, щось було, щось робилося, потім хлоп, змінилися контексти, вже не п'ємо каву в Криму, вже ми щось інше робимо, а що? А що ми робимо? Ну, от ця історія, да, там, потерялись. Тому нам треба чітко, послідовно, оце і є ІПСО, це і є, має бути стратегічні комунікації ІПСО, це коли ми щось постійно формуємо якийсь меседж для закордону, постійно, да? Постійно на внутрішнього представника влади, щось постійно формуємо якісь речі, і на внутрішнього споживача, на народ. От ми постійно маємо дбати про те, щоб це все нівелювалося, вирівнювалося і трималося на плаву. Тоді все буде гаразд. Ми відстаємо. Нам треба цей сегмент починати робити. Про закордон згадали, і про те, що там теж можна це назвати втомою від війни в Україні. Ну, теж давайте називати речі своїми іменами. Я під час відпустки бачила те, що українські прапори познімали з ратуш. Там, де вони були минулого року, їх уже немає. І крім цього, якщо ЗМІ їхні переглянути, на жаль, саме в день обстрілу Охматдиту, я це бачила, там працювали росіяни моментально, 2-3 години, бо я навмисно за цим спостерігала. Тобто спочатку з'явилися новини наші, потім з'явилися, що ой, та це українці знову самі себе, та ще давайте подивимося. Та ні, там дітей не було, та там же були військові. Тобто стандартний набір їхньої дезінформації, яка почала з'являтися там. І зрозуміло, що якийсь умовний француз не буде довго сидіти і розбиратися, що там відбувається. Він подумає, можливо, там десь і правда, а можливо, і там десь і правда. В нього немає однозначної відповіді. У них немає, ми там можемо помоніторити у себе телеграм-канали і так далі. Це все час, ми це все обговорюємо. Знову ж, там пересічна людина думає про те, що йому теж треба заправити автівку, відвести дітей в школу, що у нього подорожала комуналка. І там треба працювати не менше. Але насправді, якщо у нас хоча б намагаються всередині країни все робити, то там чомусь ще менше інформаційної якоїсь певної політики української помітно. Мирослава, скажіть мені, на що воно їм? Тут запитання, на що воно нам. Росії нам? Виходить, воно треба. І Росія там присутня в інфопросторі. А де ж наша присутність? А дивіться, пункт перший. Вся Україна практично спостерігала оті доповіді лідерів за поребриком, які були в канун визнання Донецької і Луганської там, от тих от територій. І там був, знаєте, дуже важливий меседж, про який ми чи не пам'ятали, чи забули. Там було це сказано. Одним із оцих провідників цієї думки нападу на Україну, він сказав фразу. Ми знаємо, що спочатку буде потужний опір Заходу. Ми знаємо. Вони, бачите, знов-таки це планувалося. Але вони повозмущаються. От так було сказано. А потім це закінчиться. Тобто, дивіться, те, що вони поступально роблять, крок за кроком, воно у них передбачено було. Оці всі речі, які ми там, воно у них передбачалося. Краще, гірше, понятно, що гірше. Вони не думали, що аж так. Ну, однозначно гірше. Мікросхеми і так далі, це, звісно, жуть сплошна для них. Але штука в іншому, що вони такі, тупо не бачу препятствій. Я йду і все. І ми розуміли, що буде емоційний підйом, спротив, да, знов таки. Але коли йому самому цьому італійцю, німцю за шиворот не капає, насправді, от якби там не було, мене навіть трохи ображає, коли наші люди кричать, а Європа мовчала. Ну, а що ви хотіли, щоб вони робили? Ну, насправді. Ну, ви ж теж мовчали, коли були події в Косово, в Серебряніце. Хто? Я не пам'ятаю якихось кріків. Тому ми мали би розуміти, що є
є ті речі, на які ми маємо впливати планомірно. Поняли я про що? Це треба було не просто така вскочити в ту волну, там, її там потримати. Там треба було будувати там довготривалі програми. Там треба було емісарів садити, людей, які будуть от качати місні провладні системи, партії. Там треба було туди, треба періодично вкидати гроші. Так, я про гроші зараз і думаю, що навіть ЗМІ – це кошти, які конечно, треба витратити. Конечно. Так от Росія їх витратила. Є цілі телеканали, які повністю проросійські. Мирослав, оце воно. Вибачте, але ми навіть в кіно, там не маючи там якоїсь інсайдерської інформації, вже не кажучи про інсайдерську інформацію, ми ж бачимо, як робиться інформаційно-психологічні операції, наприклад, ребятами із ЦРУ. Да? Бо, ну, гроші. Ну, це все гроші. Не можна на одному хайпі. Ну, розраховувати просто на те, що от буде якась хвиля, можна якийсь час. Потім треба садити журналістів, яким будуть Логічно. Хтось має цим займатися, витрачати на це час, інтелект, сили. Ну, у нас є такі служби, які цим мають займатися. Я сподіваюся, що вони цим займаються. Взагалі не уявляю, що у них там відбувається. І я сподіваюся, що цим займаються. 100% вони є, 100% вони працюють. Просто що зараз перевага в цьому не на нашій стороні, саме за кордоном однозначно. Я знаю точно, що в 14-15 роках подібні речі застосовувалися на окупованих територіях, тоді цим займалися там певні люди, і це було достатньо ефективно. Тобто гроші там використовувалися. Я сподіваюся, що і зараз є якісь гроші, які на це використовуються, тільки з точки зору вже зовнішніх стратегічних комунікацій. Впевнені, що це відбувається, тому що ці люди не ті, які про це говорять, але... Однозначно. Ой, про цих точно ніколи не дізнаємося, тому що ті, хто тримає оцей інформаційний фронт, умовно кажучи, який... Бачите, безпековий. Давайте так. Та ні, інформаційний. Я безпеково інформаційний. Я маю на увазі, що вони на цьому рівні забезпечують теж певну таку охорону нам. Ось дивіться, так воно будь-який журналіст в Україні, будь-який блогер, будь-який, це все складові. Воно навіть на початку повномасштабної мелькало. Ми ж бачили, кому там вручали медальки і так далі. Тобто воно ж мелькало. Воно зараз те саме. Оці всі вкиди, які мають відбуватися за кордоном, вони мають відбуватися там. Тобто, я не знаю, наприклад, завжди було питання, як пан Арестович вибрався за кордон. От у мене завжди. Але я сподіваюся, що це один із наших. Наш агент впливу. Давайте я так кажу. Це чувак, який там щось робить важливе. Тому, ну, сподіваюся, що є таке, тому що це потребує дійсно серйозних грошей, тому що голоси серйозних журналістів вартують дорого. Вартують дорого. Тобто, щоб коли Мирослава Липа пише щось для українців зі своєї сторінки, я розумію, що вона це робить безкоштовно і з щирими там подумками про те, щоб люди отримали якусь правильну поінформованість. Але, слухайте, британський журналіст, італійський журналіст напише тільки за гроші, це очевидно. Тому я сподіваюся, що про них дбають, що у них є що напокушати, і що вони напишуть наступний раз вчасно і випереджаючи основний меседж кацапів. От треба, щоб була от ця штука, щоб ми випереджали. Ми ж знаємо, що вони будуть писати. Ну, ми знаємо, що вони напишуть. Я зараз навіть скажу, бо я теж навмисне промоніторила трохи це питання, що зараз у них меседж такий: українцям не варто допомагати, тому що, по-перше, вони крадуть те, що ви даєте, да. А по-друге, вони все одно програють досить. Да. Ну, у них оце все одно програють, воно було з самого початку, до речі. Ну, і досі воно так. Вот. А що стосується крадуть... Ну, теж, от недолік комунікації з владою. Ми програємо, тому що у нас немає чітких відповідей там на реальні ситуації. Так. Да, там у нас не хочеш зараз це, тому що це, ну, ми знаємо прецеденти, чому так. Немає чому сенсу так, просто да. занурюватися. Вот. І це дійсно має мати якісь відповіді, реагування і так далі. Але чомусь я не знаю, чому ми так. У нас немає цієї, втрачено комунікацію з людьми, втрачено напроч, і це для нас біда прямо, не біда, а горе всеукраїнське, розумієте, не побоюся цього слова, тому що з українцями я переконаний, впевнений, на всі 100 треба говорити,
От ми про те, щоб поговорити. Пам'ятаєте, там, да, оці майдани, що це таке? Це ж йому є пояснення. На Січі були оці зібрання. Да, там, майдан, це ж це про відпрацювання спільного дискурсу. А у нас зараз це, ух, небезпека. Тому що це люди, це прояв народовладдя, це там, знаєте, ну, от треба використовувати, треба збирати, треба навпаки говорити, треба якимось чином з людьми комунікувати. Ну, не можна в односторонньому порядку. Це, ну, шоу не пройде. Ну, те, ми маємо бути щирими. Менеджер будь-якої ланки має бути щирим з собою, з людьми. Будь-яке. Я розумію, що є тайни, я розумію, що є секрети. Я розумію, що всього говорити не можна. Але слухайте, коли я говорю чверть правди, три чверті правди, люди це почули, вони такі, а от четверту частинку приховав. Ну, от так. Ну, якісь пояснення все одно мають бути. Обов'язково. Так що ІПСО – це комунікації. Якщо ми від цього відштовхуємося, то нам не треба свій народ пічкати ІПСО. Нам треба розвивати ефективну комунікацію. А ІПСО – це ми маємо на ворога напирати, розповідати про них, про те, що, а дивіться, обсяг виробництва ракет, там, обсяг того, там, скільки кораблів вони там закопали абсолютно безглуздо, да, в цій війні, що вони програли в Чорному морі, що вони надбали там, значить, в якості соціальних проблем там, і так далі. Скільки вони витрачають на поховання своїх учасників СВО, там, да, от ця вся історія. Оце має бути. І воно, я думаю, відбувається, тобто, з нашого боку. Але внутрішній – це тільки комунікації. Опір ворожому ІПСО – це і комунікації. Ми не можемо одним ІПСО перекривати друге, тому що те, що якраз зараз виходить. Одне вкинули, отака штука йде. Наприкінці, можливо, щось порадимо нашим глядачам. Що може зробити для себе, для своїх близьких людина, умовно, яка має гаджет, яка споживає інформацію? По-перше, спробувати м'якше реагувати на прояви емоцій і міркування в соціальних мережах один одного. От треба м'якше, тому що це і є спільний дискурс. Надо, щоб не тільки кацапи цим користувалися, а треба, щоб у нас було розуміння про хто і що говорить. Якщо користувач інформації буде брати щось у Мирослава Липи, буде брати щось у іншого журналіста, там, ну, от у нас їх є, і ми можемо спиратися. Щось від волонтера, щось там, нехай орієнтуються на тих провідників такої суспільної думки, які їм імпонують. І при цьому розуміють, що є і інші думки. У нас досі є право людей помилятися, говорити те, що вони там, ну, озвучувати свої сподівання, відреагувати злість, відреагувати свою тривогу в мережі. У нас у всіх є на це право, все окей. Треба просто пам'ятати, що не всі сидять у вас в башні, і не всі дивляться вашими очима. Це абсолютно нормально. І те, що ми там говоримо, що нам хочеться всіх там швидко навчити медіаграмотності, тут питання в тому, що ми маємо розуміти, що зараз медіаграмотність – це теж такий собі варіант, тому що навіть биті канали інформації, да, ті, які ми вже перевіряли там і так далі, тому подібне, да, вони можуть дати збій. Ми можемо розуміти, що будь-який канал, він може там от десь... Прямий приклад. Користаємося каналом, одним із каналом сповіщення по тривогам і так далі, і тому подібне, і результатам там авіанальотів оцих всіх і так далі. І в цьому каналі в якийсь момент починають з'являтися нагнітаючі пости. Тобто сьогодні, скоріше за все, або завтра збудеться ракетний обстріл. Ребят, насправді від цієї інформації мало що змінюється, крім того, що ми піднімаємо рівень тривоги. Українець, він нікуди не дінеться, він сидить і жде. Так лучше він сьогодні цей день там погуляє і так далі, там, знаєте, ну до чого це нагнітання? Реагуйте на тривогу. А ми вчора не реагували. Ну, типу, поняли, от ці речі, вони дестабілізують нас. Треба дуже обережно до людей ставитися. І знаєте, що саме цікаве? Ми розуміємо деякі речі. Розуміємо, що це таке. Розуміємо, що це там...
привлікти, залучити увагу. Але все одно відьомся. От парадокс. Тому тут які? Виховувати критичне мислення, дбати один про одного, будувати плани, обов'язково будувати плани, хоча б власні. Людині набагато спокійніше, коли у нього є план. Якщо справи підуть так, я зроблю оце. Якщо справи підуть отак, я зроблю оце і оце. А якщо все піде інакше, то у мене там на чорний день є ще оце. От коли у тебе цей план дії є, коли він ще й співпадає з іншими людьми, ти бачиш, куди воно все йде, тобі трошки легше. Ось і все. А влада має зараз взяти на себе оцю комунікацію, почати нарешті говорити з людьми. Погано закінчиться. Ну, от прям скажу, що погано. Ну, з точки зору соціальної психології, внутрішня напруга росте, і вона може або, що може відбутися, або різка сістала при появі маркеру, який буде достатньо потужним таким, я сподіваюся, що цього не відбудеться насправді, або занепад і поступова фрустрація, коли все, ніхто вже ні на що не реагує, воно все на самотьоки, ніхто ні про кого не дбає, вже починають брати взятки, всі вже складають доляри, там, да, розумієте, оця історія, там все, вже на все махнули, вивозимо дітей, ще щось. Оце, це другий бік. А нам треба втримати, нам треба подбати про хлопців, нам треба створювати виробництво, нам треба нарешті давати конкретні. Уявіть собі, що буде, якщо зараз у відповідь на всі ворожі інсо, ОБІПСО, у нас з'являться потужні виробництва, ну, хорошо, не потужні, середньої потужності виробництва, де наші хлопці з інвалідностями знайдуть нормальну зарплату, будуть виробляти потрібний продукт, де їх підхоплять, де будуть працювати ефективні, уважні менеджери. Все, людина вже розумієте, вона вже буде почуватися добре і нам буде спокійніше. Все, ми будемо бачити шлях від травмування до відновлення. Ось такі відповіді треба формувати. Я думаю, на цьому і закінчимо. Андрій, дуже дякую. Дуже дякую за цю сьогоднішню розмову, дуже дякую всім, хто нас подивиться, і до нових зустрічей. Мені дуже приємно.